Чиновниця з управління капітального будівництва посадили під домашній арешт. Поліція порушила кримінальне провадження проти Ольги Буц, очільниці виробничо-технічного відділу управління, за перевищення службових повноважень. Нагадаю, йдеться про будівництво стадіону в школі номер 27 у 2016 році. Воно обійшлося міського бюджету майже 10 мільйонів гривень, з яких майже 1 мільйон був вкрадений. До слова, будівництво стадіону тривало 2 роки, а на урочистому відкритті був присутній мер Труханов. Наразі ж Ольга Буц перебуватиме під домашнім арештом до 11 листопада без права покидати оселю задля будь-якої мети, окрім відвідування медустанов. Також, за словами Дар'ї Захар'євої, вже в найближчі дні Одещина може перейти у червону зону епіднебезпеки. Якщо це станеться, в області планується вести обов'язкову вакцинацію для деяких категорій, зокрема, співробітників всіх держпідприємств, організацій, пошти. Також це може торкнутися всіх соціальних працівників. Станом на сьогодні в регіоні вже зайнято біля 72% ліжкомісць. Тим часом в області вперше за кілька днів не зареєстровано жодного летального випадку через коронавірус. Однак кількість підтверджених епізодів захворювання сягнула позначки в рекордні 816 осіб за добу. Загалом в Україні коронавірус виявили у майже 12 тисяч громадян, а от не змогли подолати наслідки хвороби 352 особи. Нагадаю, що ще 2 дні тому, 10 жовтня, через COVID-19 на Одещині померло 33 людини.